Хочу заявити, що війну ми з вами ще не виграли. Але перемога точно у нас попереду. Дорогі друзі, ніхто, мабуть, не знає підступність українського режиму краще, ніж ми, українці. Тому нашою історичною місією є, очевидно, і має бути, щоб ми на передовій боротьби з цивілізованим світом, з російським імперіалізмом, демонстрували свої найкращі якості. І тому нашим з вами дипломатам є завдання зробити все від нас залежне для того, щоб успішна інтеграція України в європейські та євроатлантичні структури назавжди поставила крапку в спробах Москви повернути нас в свою, як вони вважають, сферу впливу. Хочу ще раз нагадати слова: геть від Москви, від будь-якої Москви, червоної і білої, від будь-якого російського режиму. Царського, демократичного, більшовицького, від усякого імперського єднання. Це слова іншого українського дипломата часів Української Народної Республіки Максима Славінського. І ці слова є сьогодні як ніколи актуальні.